Без дахів, вікон та дверей. Такі наслідки ворожого обстрілу села на Кіровоградщині. Там два дні тому російська ракета Х-59 поцілила у подвір'я дачного обійстя. Ударною хвилею повилітали вікна і двері, позривало шифер з дахів, знесло огорожі з десятка приватних домоволодінь. Нині люди латають свої домівки та підраховують збитки. Ми йдемо до місця прильоту. Це земельна ділянка, яка знаходиться поруч біля цієї дачі, яка одна з найбільш постраждала, вже на цьому наголошував. Ось ця вирва, було пошкоджено проводи. Далі по вулиці уламки розліталися більше, ніж на 100 метрів. Є і явно видно місце входу цієї ракети, ну і глибина, мабуть, більше, ніж мій зріст. Ця вирва від частини російської ракети, що поцілила на подвір'я у селі на Кіровоградщині. З міркувань безпеки назву населеного пункту не називають. У багатьох будинках тут повиносило вікна й двері, зірвало шифер, зім'яло ворота та знесло огорожі. Усього пошкоджено з десяток хат. Ну, гул страшний прямо. А потім аж наді мною щось таке гуде, свистить, що я не знаю. Я, напевно, чи злякалася, я не знаю, що я присіла і впала. А потім вже, коли очунялася, думаю, та що ж це воно таке? Я, ну, бачить, я нічого не бачила. Коли дивлюся, тут стовп диму. Починаючи із забору, нема забору. Починаючи з вікон, 14 вікон, немає одного вікна. Двері, четверо дверей немає, три криші немає. Будинок сільської фельдшерки пані Галини пішов тріщинами. Жінка ледь стримує сльози. У ньому все її життя. Йо, ну це ж стіна, оце ж там ДСП, і це вона сюди пішла. А ця взагалі відійшла від стіни. Взагалі. І наче ніколи тут не вбиралося нічого. Селяни впевнені, те, що ніхто того дня не постраждав, справжнє диво. Затримався шкільний автобус на 15 хвилин, і, мабуть, це і врятувало, і селян, і діточок наших. Поруч житловий будинок, який постраждав, він у нас знаходиться по праву руку. Там, слава Богу, він не, в ньому люди не проживали. Нині пошкоджені дахи затягнули плівкою, а вибиті вікна й двері – листами ДСП. Їх надала обласна адміністрація та благодійники. Відновили у селі вже електропостачання. Люди пишуть заяви, оскільки вже завершено обстеження цих житлових будинків, визначено матеріальні збитки. Зараз безпосередньо в старостаті пишуть заяви. Сьогодні у нас четвер, завтра позачергова сесія сільської ради. Вже є зарезервований фінансовий ресурс, і відповідно людям сказали, щоб вони не втрачали час, вже замовляли склопакети, щоб мали можливість відповідно відновити своє житло. Замовляли шифер. Кошти мають перерахувати на особові картки власників будинків у найближчі дні. Даяна Левченко, Олена Бриндзе, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.